Бабадуня, минуту, понимаете, уваги вашої. А той вже пішов вчора. Он нам мешає. Сергій! Протокол. Протокол. Ну, а Бабадуня, нема чарки. Вам не осталося. Можна не пити, я не мало п'ю. Не тоже. Не тоже. Чуть-чуть. Слава нашому Господу, Ісусу Христу. Бабі Явдосі, дай Бог здоров'я, і многіє літа. На здоров'я, Бабадуня. На здоров'я. На здоров'я. На здоров'я вам. Всього хорошого, на здоров'я. Ну як, можна, хороше? Да, да.